Всім привіт! Я Ігор Кретов, ультрамарафонець та засновник бігової спільноти Top Runners. І сьогодні у мене на огляді новинка від компанії Hoka One One сезон весна-літо 2019, модель Gaviota 2. Гавіота у перекладі з іспанської означає «чайка» і носить цю назву недаремно. Вага кросівка усього 297 грамів, що дарує бігунам відчуття легкості і польоту. Гавіота 2 має новий кольоровий дизайн, тканевий дихаючий верх, а також нові елементи фіксації стопи. Gaviota 2 позиціонована як дорожній кросівок. Це модель, що надає вам максимальну стабільність незалежно від характеру поверхні, на яку ви приземляєтесь. Технологія J-Frame, яку можна побачити на підошві, не дозволяє стопі ані ввалюватися всередину, ані зісковзувати назовні. Комфортний перепад у 5 мм між носковою та задньою частинами стопи та технологія перекату Meta Rocker оберігатимуть ваші суглоби при приземленні на п'ятку. Якість моделі Gaviota 2 ви зможете оцінити, звернувши увагу на товщину устілок, облегшений язичок, а також двокомпонентний клад підошви. Традиційно Gaviota є моделлю з найширшою посадкою. Вона підійде для тренувань, а також для довгих та ультрадовгих забігів. Gaviota – це моя улюблена модель. Саме в ній я подолав дистанцію в 1000 кілометрів зі Львова до Одеси, пробіг Одеську сотку, тренувався, та загалом її пробіг становлює близько 2000 кілометрів. І я вважаю, ця пара може пробігти ще не менше. Зіркою нашої програми була модель Gaviota 2. Тренуйтеся разом з Top Runners, обирайте найкраще взуття, підписуйтесь на канал, на якому буде ще більше новин від Hoka One One і не тільки. До зустрічі!